Секс-скандал у Кримському університеті. У Києві священник пожалівся на божевільних журналістів. А у Рівному штурмували квартиру. Чоловік забарикадувався із середини та став погрожувати усіх повбивати. Про основні події вівторка далі у надзвичайних новинах. У студії Костянтин Стогній. Я вас вітаю. Губос видворив з країни Реваза Катамадзе, відомого у кримінальному світі як Резо. Клічка твоя? Резо. Резо. Апеляційний суд Києва продовжив строк тримання у СІЗО для відомого акордеоніста Ігоря Завадського. В Умані акція протесту через доволі нетипову причину. Городяни незадоволені закриттям міської лазні. Я ходжу постійно в баню, мені 93 роки, я учасник війни. І у мене квартира без удобства. Ні, помийся. Київський районний суд Одеси відправив до СІЗО священника, який на смерть збив дитину. Діти залишились фактично сиротами. Вони в один день втратили і однокласника, і любимого класного руководителя. З ними працював психолог. Затем діти просто не змогли знаходитися в школі. Секс-скандал в Таврійському національному університеті. Там першокурсників математичного факультету змушували пройти обряд посвячення у студенти. Молодь була змушена імітувати статевий акт. Хватай, засіть її! Є двигато! Да! Починаємо з подій у кримінальному світі. Губос видворив з країни Реваза Катамадзе, відомого у кримінальному світі як Резо. Більш того, планують позбавити чоловіка українського громадянства, яке, за версією міліції, він отримав незаконно. Резо – уродженець Грузії, корону злодія в законі отримав у 90-ті роки. В Україні Резо судили за груповий розбій із тяжкими тілесними ушкодженнями. Проте, навіть перебуваючи у місцях позбавлення волі, він координував дії відразу кількох злочинних угруповань. Место рождения? Грузия, город Севастополь. Гражданство? Украинское. Кличка твоя? Резо. Резо. Да. Апеляційний суд Києва продовжив строк тримання у СІЗО для відомого акордеоніста Ігоря Завадського. Слід зазначити, що слави той здобув не лише завдяки музиці, а й через гучні звинувачення. Ігорю Завадському 46 років. Його затримали ще у березні за підозрою у розбещенні неповнолітніх та насильницьке задоволення статевої пристрасті неприроднім способом. Пізніше до списку обвинувачень додалося ще й виготовлення та розповсюдження порнографії. Досудове слідство міліцією вже завершене, тож, скоріш за все, концерти Завадський буде давати вже в колонії. В Умані акція протесту через доволі нетипову причину. Городяни незадоволені закриттям міської лазні. Проблема, кажуть люди, доволі серйозна, бо більш як у лазні в місті помитися немає де через постійні відключення не лише гарячої, а й холодної води. Серед протестувальників як молодь, так і пенсіонери та ветерани війни. В Умані закривають єдину у місті лазню. За офіційними даними, в місті живе 80 тисяч осіб. Гарячої води в Умані немає зовсім, а холодну подають погодинно вранці та ввечері. Лазню відвідували ті, в кого не було можливості помитися вдома. Працював заклад раз на тиждень, в неділю з 15 до 20 вечора. Кілька сотень людей терпіли навіть те, що опалення в бані відключили і не вистачало душових лійок. Наразі заклад зачинено, зв'язатися з керівництвом людям не вдалося, тому вони вийшли з протестом і перекрили дорогу. Я учасник війни, муж учасник війни. От йому сповнилось 96 років. Ми живемо, удобство у нас є, каналізація, там вода почасова, але ванн нет. Где нам помитися? Ми от це воняємо. Грязь, вот это вот все. Понимаете? Я хожу постоянно в баню, мне 93 года, я участник войны, и у меня квартира без удобств. И негде помыться теперь? Негде помыться. Я участник войны, учительница бывшая, 42 года проработала в школе, и каждую недельку ходила в баню. У меня квартира без удобств, даже отлива нет. Вот. И только вся надежда у меня на баньку. Как в баньке помоюсь, так я жива.
Баня на балансі міста, але в оренді одного з приватних підприємств. На тепер з лазні вже зняли вивіску, і чи буде вона працювати надалі, хто зна. Представник орендатора, який вийшов до людей, особливої довіри не викликав. Сьогодні громада вислала побажання, що їм оставте баню. Баня в них є. А де ж там баня, як там зняли вивіску? Він готовий, він кинемо всю. Люди створили ініціативну групу, щоб відстояти свої інтереси. Зверталися до керівництва міста, області і навіть правоохоронних органів, аби ті розібралися, чому лазня не працює. Проте результату це не дало. Ми на протязі 4 років 2 рази зверталися письмово до голови обласної ради, 2 рази зверталися письмово до голови обласної адміністрації, 2 рази зверталися в місцеву прокуратуру. Відносно цього безобразного відношення міської влади до інтересів міської громади. Люди говорять, якщо роботу закладу не відновлять, вони перекриють трасу Київ-Одеса. Вплоть до того, що будемо перекривати центральні автомобільні магістралі, поки не вирішиться питання в інтересах Уманської громади. У прокуратурі кажуть, що скарги дійсно отримували і перенаправляли до міської ради, так як вирішити це питання вони не можуть. Вивченням цієї заяви було встановлено, що дане питання не розглядалося керівниками компетентних органів міської влади, до повноважень яких належить дане питання. Дане звернення колективне було направлене до Уманської міської ради для вирішення по суті. Сьогодні близько 8 години ранку Хмельницька АЕС відключила свій 2-й блок від енергосистеми країни. Причина – збільшення вібрації турбіни. На станції наголосили, що причин для паніки немає. Радіаційний фон на самій станції та на її околицях у нормі. Таким чином, станом на сьогодні в роботі перебувають 10 з 15 енергоблоків 4 українських АЕС. Решта на плановому ремонті. Чергове масове отруєння школярів, цього разу у Лівадії, це Крим. Там госпіталізовано понад 30 дітей, причому як з молодших класів, так і випускники. Попередньо встановлено, що діти отруїлися в їдальні. Один із співробітників харчового блоку не дотримався особистих правил гігієни та порушив техніку приготування страв. Стан госпіталізованих дітей не становить загрози життю, пацієнти вже йдуть на поправку. Це не єдине отруєння школярів. Вихованці одного з донецьких інтернатів, які приїхали на півострів відпочити, теж злягли із харчовим отруєнням. Діти розмістилися в одному з кримських санаторіїв, проте вже встановлено, що заклад тут ні до чого. Відпочивальники наїлися ягід невідомого походження. Як наслідок, стали бачити галюцинації. До лікарні, причому каретою швидкої, було доставлено 4 хлопців, усім від 9 до 10 років. Медики оцінюють стан пацієнтів як середньої тяжкості. Мешканці відразу кількох сіл на Запоріжжі були змушені вирізати усю худобу. Люди розраховували на зерно з паїв, які здали в оренду фермеру. Проте той, за словами селян, вже 3 роки не платить. Більш того, повертати землю не поспішає. Першою інстанцією, куди звернулися люди, була прокуратура. Але там заявили, що фермер – людина чесна і так само чесно усе сплачує. Навіть документи продемонстрували. Проте зовсім іншої думки в обладміністрації. Там знають про борги. А от чому прокурор говорить неправду, і гадки не мають. Це спробувала з'ясувати наша Олена Сєбєлєва. Оце діточки! Моя собственна земля, я на їй 42 роки і 6 місяців проробив. Я її нікому не дам. Нікому. Баба Шура приходить на це поле раз на місяць, частіше не може через хворі ноги. Гектар землі пенсіонерка заробила за понад 40 років праці у селі, думала, хоч на пенсії буде відпочивати, здала пай в оренду. Нам не платить вже 4-й рік, а землею пользується. Родила ж земля. Таких, як баба Шура, у селі десятки, переважно всі пенсіонери. Землю люди довірили фермеру ще 6 років тому, проте вже останні 3 не отримують за неї ні копійки. Ми сидимо без ні зерна, ні муки, нічого. Ми все купляємо. А за що я буду купляти, як у мене пенсія, копійки? Людям фермер пояснює, із полів поганий врожай, тому він і не платить.
нам нічого не дають з цієї землі. Кажуть, що не вродило, вродила земля. Тоє пшениця уродила. Соколівка не схожа на інші села. Тут порожні пасовища, худобу годувати людям нічим. У цьому селі люди не тримають худобу. Селяни розпродали корів, кіз та свиней, бо, кажуть, їм нічим годувати тварин. Ми держали тут і свиней. І птицю держали, і корову тут держали, і тілочку, телятко держали. Оце все тут ми держали. Тепер все пусто, нема нічого. Одна комашня позаводилася. Соколівка не єдине село, де фермер орендує землі. Він нібито хазяйнує ще у двох населених пунктах. Розірвати договір з підприємцем люди й там не можуть. Нам ніхто не показує це раз. Він навіть не хоче сам. Він сам не хоче. Він сам, він ніколи нам не показується, той Бедрик. Він ніколи нам не показується. Я до нього мільйон раз дзвонила, щоб він явився, щоб він приїхав, щоб зробити собрання, провести з людьми собрання, щоб якось усе владити. І розторгнути те саме, я договор віддати нам, нас до дітка. Ну, він не хоче. Пенсіонери кажуть, писали до прокуратури ще у 2010 році. Тоді люди почали підозрювати, що фермер просто здав їхній пай іншій людині, через що і перестав платити. Однак підтвердження цьому факту не знайшли. У прокуратурі ж запевняють, скарги на невиплату грошей до них не надходили. На протяжении 10-го, починаючи з апреля, як ми дали відповідь, в 11-й год, 12-й год, на сьогодні жалоб від жителів села Соколовка, Запорожська і Сергіївка на цю тему органи прокуратури Вольнянського району не поступали. Натомість у Запорізькій адміністрації мають іншу інформацію. Він підтвердив, що в прошлом году він не розраховувався, тому як пайщики відмовились брати від нього ці гроші. Позиція председателя сільського совету. Ну, хоча мені вчора він в розмові понравився, якби вполне адекватний, але я туди не лезу, тому що от вони там розбираються, у них договірні відносини. К нам, если даже кто бы обратился, ну, вы сказали, что в судебном порядке решайте свои вопросы. Знімальна група хотіла поговорити із тим самим фермером, проте чоловік запевнив, що його немає на місці. У мене зараз на місці немає. Ну, ми під'їдемо, куди ви скажете, ми під'їдемо. В Одесу. А ви в Одесі? Так. А ваші працівники кажуть, що ви ось на місці. Ну, кажуть, нема мене. Уже пізніше виявилося, що насправді чоловік був у селі. Здравствуйте, ви ж казали, що ви в Одесі. Я ще так, сховай свою камеру, вийди з двора, я тебе сюди не приглашав. Тому що ви кореспонденти, ваші проблеми, виключи камеру. Все, тоді виганяю, розмовляти не буду. Я так, без камери побалакав, то сміху покорить. Ми ж кого бачили, як ми можемо в Одесі без камери розмовляти? Тоді читайте, що я вас напустив, договорили? Ну як же договорилися? Це ж нормально. Не договорилися. Подождіть, а ви зібрали ви то багатіння. Люди кричать. Люди нам вас визвали, так? Да? Ну хорошо, все, виходьте з двора. За словами юристів, оскільки прокуратура допомагати не хоче, треба йти до суду. Саме там можна стягнути з фермера гроші і розірвати з ним договір. Неплата орендної плати є существенним нарушенням договору. Це чітко прописано в законі України про оренду земельних участків, в Гражданському кодексі, також прописано в земельному кодексі. Других путей рішення цього питання немає. Та в більшості селян немає грошей, щоб іти до суду, тож люди більше схиляються до самосуду. Тільки вилами йти, вилами на Бедрика йти і колоть його. Ото тільки єдиний виход у нас. А іначе ми самосуд робить. Пістолет купить нам автомат і піти на Бедрика. Ми все повирізали, в нас нема ніде нічого. На нас ніхто не обращає внимання. Нам ніхто нічого не дає, не розплачується з нами. Просимо вас, поможіть оцим калікам, поможіть нам відвоювати нашу землю. У СІЗО Донецька не стало Антона Ігольнікова, вбивці двоюрідного брата, голови Національного банку України. За попередніми даними, чоловік помер від серцевої недостатності. Проте точну причину мають встановити судові медики. Ігольников був засуджений до довічного позбавлення волі. Секс-скандал в Таврійському національному університеті. Там першокурсників математичного факультету змушували пройти обряд посвячення у студенти. Молодь була змушена імітувати статевий акт, причому усе відбувалося публічно у Сімферопольському ботанічному саду, до того ж на камеру.
Хватай, защити ее! И двигаться! Да, да, да! На цьому відео старшокурсники математичного факультету Таврійського національного університету посвячують новачків у студенти. Після офіційної церемонії серед ботанічного саду молодь влаштувала сексуальні ігри. Ні, просто веселіше. Просто з доброго вулиця. Особливо, давай, вставай. Іменно на цьому місці я заметив групу ребят, які, собственно, займалися тим, що бачили на кадрах. Ще можна даже заметити, що трава ще примята. Олексій розказує, прийшов подивитися на пригодницькі ігри, а потрапив на конкурс за мотивами Камасутри. Нібито зняв це на відео, щоб люди подивилися на себе зі сторони. Я багато разів бачив такий конкурс в ночних клубах. Пірокурсники, які діти ще по суті, яким багатьом нет 18 років. Я служив в армії, я знаю, що таке дідовщина. Тобто я це просто сопоставив іменно з цим поняттям тут. Організатор всього, студент 5-го курсу, майбутній математик, відмовився від коментарів. Я не хочу никак комментировать ситуацию. По-моему, все может быть только хуже. Втім, у спілкуванні з першокурсниками парубок поводився значно рішуче. Ближе подошли, хто ще не був. Поки всі не пройдуть, ви нікуди не уйдете. Вот тут вистроїтесь в лінію, хто не був. 10 чоловік не було ще. Загалом посвячення у студенти подивилося кілька десятків людей. Першокурсники демонстрували їм і одностатеве, і групове кохання. Щоправда, були і ті, кому ці ігри не сподобалися. Дівчата, які залюбки брали участь у конкурсі, зараз тікають від камери. Друзі дівчат не засуджують їх, мовляв, на математичному факультеті це традиційне посвячення у студенти і так нібито роблять 4 роки поспіль. Раз в год на посвячення. Традиционный конкурс, ну чего там такого? Слишком преувеличили все. Это их право, они хотели участвовать, они участвовали. Керівники навчального закладу відмовилися говорити на камеру. Телефоном декан математичного факультету повідомив, що організаторів секс-конкурсу покарано, їм винесено догану. Кожен має право на ошибку від цих дітей. Ми наказали, нікого розстрілювати ми не будемо. Продовжуємо студентську тему. У підсобному приміщенні одного з гуртожитків Харківського університету знайдено тіло дитини. На мертве тіло немовляти натрапила прибиральниця. Дитина була загорнута у рушник і схована за трубою сміттєпроводу. Натолкнулась где-то около 11 часов, а я уборщиця. Я даже побоялась туда, мене сразу затрусило все. Даже боялась туда подходити. Ну і зразу почала визивати міліцію. Експерти встановили, дівчинка народилася живою, проте у тяжкому стані. Було встановлено, що смерть дитини наступила приблизно не більше суток від моменту його обнаруження. Дитина після народження приблизно прожив 1 час. Дитина мав порог серця і смерть, звісно, наступила в результаті, скажімо, того вже врожденного заболівання, яке знаходилося у дитини. У гуртожитку живе більше 300 дівчат. Правоохоронці вже добу опитують їх та оглядають їхні кімнати. Але знайти матір немовляти досі не вдалося. Студентки чули лише про одну вигідну дівчину у гуртожитку, проте вона, кажуть, ще не народила. Спрашували, не знаємо ли ми, хто був беременний. Ну, може, ми кого-то знаємо. Не беременні ли ми. Смотрели все по кімнаті, смотрели речі, іскали сліди, собственно. Може бути, хто-то рожав. У адміністрації гуртожитку кажуть, пройти сюди може будь-хто. Надто суворо за відвідувачами не дивляться. Тож комендант упевнена, мертву дитину їм підкинули. У те, що хтось зі студенток міг приховати вагітність, жінка не вірить. Це общежитие, це як улей. Пусть сусідки промовчать, але якщо у нас блок на 5 кімнат, значить, обов'язково хтось обов'язково це побачить і кому-то скаже. Той подружки. Поэтому це утаїти невозможно. Зараз правоохоронці продовжують опитувати студенток. У міліції вже порушили кримінальну справу. За те, що кинула немовляти помирати, матері світить від 3 до 8 років колонії. Маємо черговий скандал, пов'язаний з церквою. Усе почалося із начебто робочого непорозуміння між намісником Києво-Печерської лаври та журналістами одного з інтернет-видань. Здавалось би, воно не перше і, напевно, не останнє. Не порозумілися і розійшлися.
Проте не в цьому випадку церковник звернувся до президента з проханням вжити необхідних заходів щодо, цитую, «божевільних журналістів». Кого сам мав на увазі, з'ясовувала наша Олександра Тіторова. Про пишні застілля і розкішні автомобілі українських священиків не лише легенди складають. Завдяки журналістським розслідуванням, фото та відео зовсім нескромного життя служителів Богу отримують небувалий резонанс. Ось нещодавній хіт інтернету. Чоловік, схожий на намісника Києво-Печерської лаври митрополита Павла, замість Христа на грудях гордо носить мобільний телефон. Настоятель Києво-Печерської лаври забрав у мене телефон. Ксенія Карпенко – кореспондентка одного з тижневих видань. Це через неї намісник потрапив у пікантну ситуацію. Журналістка розповідає, вона готувала репортаж про нескромне життя церковне. Я сіла на лавочці, яка знаходиться у митрополії, і розмовляла по телефону. В це час вийшов владика Павел і наблизився до своєму мерседесу. Я впоследствии он сказал: «Эй, ты что, та, которая улыбишься, подходи сюда, что я там хотела?» Я сказала: «Здравствуй», я представилась, назвала тему материала «Материальная церковь» и хотела как бы уже задать комментарий. Он разразился бранью, что-то говорил про аборты, про блуд. Та щойно журналістка взялася за телефон, аби записати діалог зі святим отцем, як митрополит раптово накинувся. Він почав викручувати руки, в цю руку, і забрав айфон. Він потім передав йому своєму помічнику, молодий діакон, так, який стояв рядом. Впоследствии мій телефон оказався у водителя. Звісно, я попыталась забрати своє имущество, свою личную апаратуру, но меня оттягивали, по-моему, и Павел Владыка, и этот молодой парень, и женщина, как позже оказалось, это пресс-секретарь Алевтина. Потом я смотрю, машина уехала вместе с моим телефоном. Инцидент встигла зазняти фотограф журналу. Знімки миттю стали надбанням всесвітньої мережі. Почути самого настоятеля проблематично. Журналісти так і не отримали благословення на спілкування із Пресвятішим. Питання, які цікавлять ЗМІ, зокрема незбагненні статки церковників, митрополита дратують. Натомість до знімальної групи з улесливою посмішкою поспішає охоронець. Каже, прийшов з миром. І в те, що намісник міг накинутися першим, не вірить. По цій фотографії я бачу якраз те, о чому я утверждаю. Не було того, что они там заявляют. Я вижу его реакцию на движение, понимаете? Если бы вы меня, ну, то есть, если бы я вас бил, вы бы отклонялись, а не Павел, не знаю, лично скажу, я, например, вижу, как насколько он уставший иногда бывает. Владимир, вы тем более видите, в каком состоянии. В церкви сейчас, согласитесь, дурной раздор. Сам Павло свои спогады про инцидент выкладывает на официальной странице Києво-Печерської лаври. Журналістка запитала у мене, скажіть, звідки церква бере гроші? Я відповів, що не уповноважений від імені церкви обговорювати з нею цю тему. Тоді журналістка заскочила в мою машину. Я намагався завадити цьому, внаслідок чого вона подряпала мені руку. Потім стала битися, потім мені довелося викликати міліцію. Неабиякою зухвалістю після всього, що сталося, стали слова журналістки. А де ваше смирення? Наприкінці слуга Божий просить президента і голову Верховної Ради відгородити його від божевільних журналістів. Видно, справи монастирські не про мирське око. Коли він називав фотографа обезьяною, мене стервою, і був достатньо експресивен, фотограф Наталія відповіла йому, ну розкажіть же мені, що таке смирення. У міліції ж взагалі натякають, що телефону могло і не бути. Інша сторона стверджує про те, що ніякого телефону не було. І наразі в цьому буде розбиратись правоохоронці. Одна сторона стверджує, інша спростовує. Все. Ксенія вже майже втратила надію отримати назад свій телефон. Хоча й миритися з такою дорогою добровільно-примусовою пожертвою церкві не буде. На майбутнє зарікається. Хрестіть своїх дітей в православній церкві. Я от правда, будуть у мене діти, я не пойду. Я не буду вінчатися. От це страшно. Далі про ще одного церковника. Київський районний суд Одеси відправив до СІЗО священника, який на смерть збив дитину. Школяру було 11, він переходив дорогу. Раптово на пішохідний перехід вискочила іномарка із церковником за кермом. Вони почали переходити дорогу. Впереді них йшов чоловік, його друг відстав від нього на шаг або на півтора. В цей момент вилітає ця машина. Друг намагається поймати Дениску, он его схватил за руку. Но в этот момент произошел удар. Удар был очень серьезный.
Вот, и Дениска просто вылетел у него из руки. По маршала Жукова двигался автомобиль «Мерседес», водитель которого произвел наезд на перекрестке на мальчика 11 лет, который пересекал проезжую часть дороги на разрешающий зеленый сигнал светофора. Смертю дитини не обійшлося, була ще одна. Від серцевого нападу померла вчителька школяра. Це сталося відразу, коли жінка дізналася про загибель свого вихованця. Діти залишились фактично сиротами. Вони в один день потеряли і однокласника, і любимого класного руководителя. З ними працював психолог. Затем діти просто не змогли знаходитися в школі. Далі про ще одне ДТП з летальним наслідком. Цього разу загинув водій. Чоловік винний сам, бо вирулив на залізничну колію якраз перед електричкою. Аварія сталася на Львівщині. Вже встановлено, що водій таксі проігнорував забороняючий сигнал світлофора і вирішив, як кажуть, проскочити. Чоловік загинув на місці, йому було 65 років. За попередньою інформацією, водій виїхав на залізничний переїзд при увімкненому забороненому сигналі світлофора. І було видно, що до переїзду наближається електричка. Внаслідок цього водій автомобіля «Рено» загинув на місці. У столиці будинок падає людям на голову. Поки що лише окремими цеглинами, проте мешканці переконують, що рухнути невдовзі може повністю. Споруда ще царських часів, її давно визнали аварійною, проте переселяти з неї жильців поки що ніхто не збирається, а Юлія Крук дізнавалася чому. Цю двоповерхівку у Дніпровському районі столиці звели одразу після війни. Це був барак для військовополонених німців. Пізніше будівлю роздали під квартири. Людям обіцяли, це буде тимчасове житло. Але вони живуть тут вже 60 років. Людмила завжди тримає на кухні мішок цементу. Це на той випадок, якщо у квартирі впаде стеля чи провалиться підлога. Такі побутові аварії у помешканні трапляються чи не щодня. Дірки жінка як не латає, то прикриває картинами. От бачите, дірки все. Воно все падає. Це ми вже прикриваємо, щоб люди не пугалися. Все сипляться, тому що тут ранка. От. У аварійному будинку живе 11 сімей. Цілої квартири немає жодної. Будинок вже давно почав давати тріщини та просідати. Тут і фундаменту, як такого, немає. В Оксани розвалився балкон, а тепер і у ванну кімнату. Жінка зможе потрапити прямо з вулиці. Капітальна стіна сипляться на очах. Ми з ужасом ложимося спати і просипаємося, і от зараз буде включатися отоплення, у нас вже зовсім гнілі труби. Вечорами люди сидять без світла, проводка не витримує напруги. Перекриття дерев'яні, тому будинок як не завалиться, то згорить, кажуть люди. А тут у нас оце 380 вольт, оце в цієї проводки. Її кинули рік назад як аварійну, і вона все це висить під напряженням. Діти ходять, малі діти. Що робити, ми боїмося, що в нас тут побивають дітей, кого-небудь. Рішення про відселення людей Київська міська державна адміністрація прийняла ще у 2004 році. Поряд з цим іншим наказом аварійний будинок віднесли до культурної спадщини. У ЖЕКу його й ремонтувати перестали. Сенсу немає, все одно розвалиться. Ремонтні роботи не закладені в складову тарифу. Ми не можемо з мешканців брати ці кошти, так як вони аварійні, і тільки обслуговування. Два місяці тому будинок знову перевіряла комісія, цього разу урядова. Чиновники позазирали в усі кутки і знову склали акт, що людей треба негайно відселяти. На тому все. Нас не существує вже, ми тут виселені, кажуть. Чи больниця, чи куди тобі обратися, так тебе тут нема вже. У Рівному брали штурмом пенсіонера, чоловіку 76. Він озброївся рушницею, забарикадував вхідні двері квартири із середини і став погрожувати, що всіх повбиває. Зі слів дочок, батько став звинувачувати їх, що вони буцімто переселили його в іншу квартиру. Хоча пенсіонер живе у своєму помешканні вже понад 30 років. До цього часу психічних розладів у старого не помічали. Вмовляння відчинити двері результатів не дали, тому рідні повідомили в міліцію. Беркут та Сокіл штурмом взяли квартиру. Коли зайшли у холостяцьке помешкання, то виявилося, що рушниця у пенсіонера була не заряджена. Тим не менше, окрім неї, знайшли цілий арсенал боєприпасів. Ще одну рушницю, більше 500 набоїв, ріжок до кулемета Калашнікова, а також мисливські ножі.
Де пенсіонер взяв це, дві його дочки пояснити не змогли. Зараз чоловік у лікарні, міліціонери встановлюють походження зброї. На Волині обійшлося без штурму, проте були постріли. Під час затримання наркоторгівця міліція відкрила вогонь по його машині. Чоловік продавав оперативникам 3 пакети макової соломки, а коли зрозумів, що попав у пастку, кинувся навтьоки. Втікача зупинила лише вогнепальна зброя. Правоохоронцям довелося прострелити 3 колеса машини. Тільки після цього водій її зупинив. Вага вилучених у ділка наркотиків перевищила 3 кілограми. Для чоловіка це означає 10 років позбавлення волі та конфіскація майна. В ході даного затримання працівниками ГАІ за межами міста було застосовано табельну вогнепальну зброю, оскільки наркозбутчик намагався покинути місце скоєння злочину. Даний автомобіль був вже, оскільки не мав змоги втікати, бо прострелені були колеса в автомобілі, 2 задніх і переднє ліве, був заблокований за межами населеного пункту, де було проведено затримання даного водія нами та спільно з працівниками БНОН. А жителі Луганська прокинулися вранці від гучного вибуху. Злетів у повітря автомобіль. Водитель дев'ятки «Лади» повернув не вліво, а вправо. Залетів на бордюри, у нього колесо взорвалось. До теракту, як з'ясувалося, інцидент жодного стосунку не мав. Інспектори ДАІ переслідували чоловіка, який угнав машину і тікав дворами. На крутому повороті злочинець вдарився в бордюр і розірвав покришку. Напівглухого угонщика затримали. Хлопцю 20 років. Він заявив, що нібито хотів просто покататися. Коли слуг до парубка повернувся, він почув, що сяде років на 8. Чому не встановлювались сотрудникам міліції? Тому що не було самого права. Взагалі немає права. Нету прав? Так. Да. А чого сіли за руль? Ну, хотел подзаработать, научиться заодно ездить на машине. Хозяева просто думают, что это случится с кем угодно, но только не с их автомобилем. Какие бы вы дали рекомендации владельцам транспортного средства? Оставлять транспортные средства только в местах, которые находятся под присмотром, то есть охраняемые стоянки, гаражные кооперативы, и обязательно автомобили должны быть оборудованы охранной сигнализацией. А от у Криму водій, якого затримали із цілим багажником коноплі, не став тікати. Коли чоловіка попросили вийти з машини, той просто дістав гранату. На щастя, застосувати її водій не міг. Вибухівка була в розібраному стані. За словами чоловіка, він знайшов гранату під час пошуку металу у лісі. Там же нарвав і цілий мішок коноплі. Археолог присягнув, що гранату і наркотики планував знищити, та якось не склалося. Правоохоронці підказали, що й не складеться. 8 наступних років чоловік проведе у в'язниці. Під досмотром автомобіля під магнітофоном було спрятано і обнаружено було гранатно-наступательная граната РГД-5 для поражения живой силы противника. Гранату выкопал как металл, нашел миноискателем марихуану, нашел тоже рядом, там, ну не помню где она, нашел. Вез ее для того, чтобы ее уничтожить. Прокуратура Львівщини зацікавилася діяльністю головного лікаря обласної лікарні. Депутати закидають чоловіку розтрату бюджетних гривень, причому суми фігурують у мільйонах. Винним медика називати поки що зарано, тим не менше більшість облради вже проголосувала за недовіру лікарю. Головний лікар Львівської обласної лікарні Михайло Гичка може залишитися без роботи. Місцеві депутати запевняють, що медик нечистий на руку. Він нібито привласнив 8 мільйонів гривень, які вони виділили на закупівлю нового медичного обладнання. МРТ і КТ-томограф коштував в Україні приблизно 800 тисяч доларів. Хай буде мільйон. І коли це все було закуплено, то вийшло в загальній сумі 18,5 мільйонів гривень. І коли ми це все подивилися, стало зрозуміло, що десь 8 мільйонів пішло в нікуди. Сам медик запевняє, він не забрав, а навпаки заощадив кошти, адже закупив обладнання за низькою ціною. 14 мільйонів, додати ще 12, то це виходить 26 мільйонів. А тут було закуплено за 18 мільйонів.
Так хто винен? Депутати не заспокоюються, підозрюють, що медик обкрадає ще й пацієнтів, які лікуються за бюджетні гроші. Ми не можемо на протязі вже року визначити, скільки коштує одна процедура гемодіалізу для хворої людини. Держава витрачає цього року 32 мільйони гривень, а розписано, що надається послуга на 30 ліжках. Ліжкомісця, 30 ліжкомісць, а ми реально нарахували 14. Порахувати так, наприклад, при середній стоїмості там 500 гривень одної процедури гемодіалізу по розхідному матеріалу, помножить на 3, то 1500 гривень треба на хворого в тиждень на одного, а їх 240. Депутати вже створили спеціальну комісію, яка вивчить усі фінансові документи обласної лікарні, а головному лікарю висловили недовіру. За це проголосували 77 обранців, це більшість. Прокуратура також зацікавилася і почала своє розслідування. На розгляд прокуратури Львівської області надійшли матеріали перевірки фінансово-господарської діяльності Львівського обласного клінічного медичного центру з Державної фінансової інспекції. За наслідками розгляду цих матеріалів буде прийнято відповідне рішення. Міліція Миколаївщини займається вже доведеним фактом вбивства. У Первомайському районі пенсіонерка взяла додому постояльця, а через кілька днів її знайшли з ножем у грудях. Слідчі встановили, що напередодні загибелі хазяйка отримала пенсію, тож підозрюваного встановили по гарячих слідах. З оселі одночасно зникли 3000 гривень, які отримала хазяйка, і молодий чоловік, якого вона взяла до себе квартирантом. Йому 26, вбита ним жінка була на 60 років старшою, їй було 86. Квартира в неї з'явився от днів 10 тому назад. Дня 3 я його бачила підряд, потім я його пару днів не бачила. А в суботу вже, а з суботи на воскресіння утром уже тітя Люба, ми узнали, що її вбили. За дане діяння йому може бути назначено судом наказання у виді лишення свободи від 8 до 15 років, либо вже довічне пожизненне заключення. Скільки ножових ранень? Я лише там, около 7. Україна, на щастя, не без добрих людей. Трирічний хлопчик з Тернопільщини, рідкісна хвороба якого зустрічається лише у сотні людей по всьому світу, житиме і ходитиме на своїх двох ногах, а не на одній, як прогнозували вітчизняні медики. Дитині погодилися зробити операцію в Німеччині. Батьки хлопчика тепер не знають, кому конкретно дякувати, бо після сюжету у надзвичайних новинах їм зателефонували тисячі людей щодня, і кожен пропонував гроші. Я не хочу, щоб мене ніжка боліла. Я хочу бути здоровим. Трирічний Ігор – веселий, життєрадісний хлопчик, а лікарі називають його ще мужнім і терплячим. Щодня дитина бореться з хворобою, що спричиняє не лише незручності, а й біль. У хлопця рідкісна патологія судин – синдром Кніпеля Труноми Вебера. У світі зареєстровано лише майже сотня випадків цього захворювання. То є патологія судин, з'єднання вен, він має вени з артеріями мають з'єднання. Ножка завдяки тому більше живиться, попадає більше кисню і кістка росте, так само м'язова тканина росте. Нога деформується, так би є гіпертрофія. Ножка збільшується, велика стає. Проблема, що тут набрячки. Набряки пішли на статеві органи. Водянка яєчок, далі піде на пряму кишку, підуть ректальні кровотечі, шлунково-кишкові кровотечі. І в будь-який момент, от коли та шкіра, вона ж не є безмежна, вона просто може тріскати і з'являтися зовнішні кровотечі. Це жах, що вони зараз мають. Зараз хвороба вразила праву ногу дитини, вона вже довша за здорову на 3,5 сантиметри. Якщо не лікувати, в Ігоря є всі шанси її втратити. Допомогти можуть лише за кордоном у Європі, але для цього потрібні 15 тисяч євро. У родині таких коштів немає. Проте Україна, як виявилося, не без добрих людей. І з моменту виходу сюжету про Ігоря минуло всього кілька днів. Тим не менше, люди назбирали необхідну суму. Люди дзвонили, пропонували допомогу. Вся Україна, Львів, Севастополь, Кіровоград, Житомир, Вінниця, Хмельницьк, Запоріжжя, Івано-Франківськ, всі області.
Матір хлопчика каже, дзвонили без перестанку. За кілька днів вона переговорила майже з 1000 людей. Дзвінки не стихають. І зараз... Алло? Алло, добрий день. Так, Надія. Я вам дуже дякую. Я вдячна вам, що ви додзвонилися, що ви телефонуєте, підтримуєте нас, але сума вже зібрана. І ну, я щиро дякую за підтримку. Надія каже, кошти збирали всім миром. Перекази отримувала від пенсіонерів і школярів, робочих і підприємців. На сьогоднішній день вся сума зібрана, навіть з запасом зібрані кошти. Я щиро вдячна всім людям, хто ще й тепер додзвонюється і бажає допомогти Ігорчику. Але ці кошти, хто хоче надіслати для Ігорчика, є багато діток, які теж потребують допомоги. І я прошу цю допомогу переадресувати другим діткам. Батьки хлопчика вже переадресували гроші на адресу лікарні. На днях Надія із сином відлітає на лікування до Німеччини. Дуже вдячна тим людям і теж буду молитися за їхнє здоров'я, щоб вони всі були здорові і нехай Бог їм дає так само, як вони легко давали моїй дитині. Я всім дякую, що допомогли. Це все на сьогодні. Завжди знаходьте одне одного. Ваш Костянтин Стогній.